проробимо. Або на наступні спеціалізовані тури. Так, я пропоную вам пригоститися. Тур кавовими точками міста з розповідями про історію напою на Закарпатті можуть відвідати мукачівці та гості міста. Експресо-тур – це перша професійна екскурсія з дегустацією кави в Україні. Екскурсія бере свій початок з центральної частини міста. Все абсолютно в Закарпатті починається з кави. І наш захід, який присвячений каві, мусить обов'язково початися так само із кави. Коротка історія, чому це саме так. Це не просто ми вирішили, знаєте, у банки налити кав'я і стояти тут кавіювати. Це, можливо, десь хронологічно виб'ється з нашої екскурсії, але це така традиція 80-х-90-х у Закарпатті. В чому річ? Я, як людина, яка ходила у школу у 90-х, дуже добре пам'ятаю, це мої дитячі спогади, як мама, йдучи на роботу, у таку от баночку наливала собі кав'яка, красиво то ще у поліетиленовий пакетик і в сумочку, щоб не розлилося. Чому? Каву в Закарпатті пили завжди. Це можна сказати з впевненістю. У ході екскурсії туристи дізнаються різні історичні відомості про кавовий напій. Як він то зникав, то з'являвся у рутині закарпатців. Виглядало досить таке симпатичненько. Тут була перша корчма, перший готель, і відповідно тут же з'явилася перша кав'ярня. Йдеться про 1832 рік, тут вже була кав'ярня. Сам проект розрахований на людей, які люблять каву, які захоплюються кавою і які хочуть дізнатися про неї трошки більше. Тобто ми інформаційно-розважальний захід, так би мовити, і хочеться сказати, що ще у нас є така мета, щоб люди вчилися споживати каву хорошу, якісно, тому що це дуже важливо. Тобто це наше здоров'я, це наше сприйняття, і хочеться, аби цей продукт, який користується шаленою популярністю у нашому регіоні, власне, виходив на інший рівень, ну і щоб люди споживали його і справді якісно. Пан Олександр вперше відвідує таку екскурсію. Чоловік просто обожнює каву та не уявляє без неї жодного дня. Каже, під час екскурсії дізнався чимало цікавого. Дуже мені подобається організація, як все проходить, історія, історичні відомості і безпосередньо самий підхід, тобто професійний підхід до дійсно кавової дегустації, яка вона є, яка вона має бути в природі. Також вражений показом, як її обсмажують, так, і ароматом кави. Саме цікавий етап – це для мене, як для екскурсовода, це історія виникнення кави. Так? Другий етап, звісно, це як коли ми були в декількох кафе і дегустували каву, і тістечка, це теж смачно. Наступною точкою у екскурсії є кав'ярня, де відбувається дегустація справжньої закарпатської кави з родзинкою. Тур розробляли, спираючись саме на закарпатський колорит. Так дізналися, що чимало краян п'ють каву з маслом і обов'язково з тістечком. Взагалі, якщо говорити про закарпатські десерти, практично абсолютно кожен має якусь свою цікаву унікальну історію, типу ми, але є такі, що вони світові. Далі група переміщується на першу закарпатську мануфактуру кави. Там фахівці наочно показують, як кава зберігається, обсмажується та охолоджується. Після цього відбувається професійна дегустація кави під супроводом кавового технолога. Основною ціллю цього проєкту є розвиток культури споживання кави як в Закарпатті, так і в Україні. Власне, ми показуємо, яка є кава якісною, яка є кава неякісною, і як відрізнити якісну і неякісну каву. Але починаємо ми з історії розвитку кави в світі та Закарпатті. І, власне, в кінці самого туру ми дегустуємо каву, як це роблять судді на національних кавових чемпіонатах. Тобто оцінюємо каву по тих атрибутах, які, власне, оцінюють на кавових чемпіонатах. Культура споживання кави на Закарпатті не така, як у всій Україні. За статистикою продажів, на Закарпатті 70% напоїв припадає на чорні напої, зокрема еспресо, каже фахівчиня. Американо на Закарпатті п'ють рідко. 30% – це білі кавові напої, серед яких капучино та лате.
тут дійсно сформувалася правильна культура споживання еспресо. Тобто закарпатці п'ють каву, і кавою називають еспресо. Американо і американо з молоком, або великий об'єм кави, американський стиль кави, він не прижився. Тому закарпатці п'ють міцну, насичену каву. Сучасний світ дуже важко уявити без кави, адже споживання даного напою вже стало світовою традицією, незалежно від віку. Надалі проєкт «Експресо-тур» планують розвивати та навчати закарпатців і гостей міста правильно вибирати і споживати каву.